Рятувальники закликають не використовувати піротехніку під час святкувань. Яку небезпеку несуть петарди та салюти, розповість помічник начальника управління ДСНС України в області, пресофіцер Ірина Крупа. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отже, пані Ірино, чи заборонено зараз використання піротехнічних засобів? Використання піротехнічних засобів заборонено рішенням виконкому Тернопільської міської ради. Я чула, що подібні рішення прийняли і в інших містах України з огляду на те, що зараз відбувається на Сході, з огляду на те, що гинуть люди. І тому це щонайменше неморально веселитися, використовуючи от такі засоби. Крім того, це несе значну небезпеку, і ми щороку проводимо такі профілактичні роз'яснювальні роботи і пояснюємо людям, що насправді радість від використання піротехніки сумнівна, а ризик дуже великий. Нерідко на ринку можна побачити, як продавці продають петарди, салюти. Чи варто купувати цю продукцію? Чи потребує вона обов'язково ліцензії, якихось додаткових дозволів? Про що запитувати, коли ми купуємо петарди все ж таки? Піротехнічні вироби повинні продаватися в спеціально відведених місцях. Обов'язково потрібна ліцензія на їхній продаж і сертифікат якості. Тому запитувати сертифікат якості потрібно. Крім того, кожен піротехнічний виріб має мати інструкцію, в якій чітко описано, як користуватися. Там повинно бути описано заходи безпеки, яких потрібно дотримуватись при використанні. Ну і закон України забороняє продавати піротехнічні засоби особам, які молодші 18-річного віку. Звичайно, що закон є, але бачимо, що є дуже великий попит. Нерідко на вулицях можна побачити хлопчаків, які граються петардами. Чи під наглядом батьків, чи без нагляду, це вже інше запитання, але дуже великі ризики. Розкажіть детальніше, які можуть бути наслідки такого необачного використання, необачного дозволу батьків використовувати піротехніку дітям. Насправді це дуже небезпечно, тому що навіть сертифіковані і справні піротехнічні вироби, вони є небезпечними, оскільки використовується вогонь, використовується запалювальна суміш, воно вибухає, воно може травмувати людину, може спричинити до виникнення пожеж. І такі випадки трапляються. У Тернополі декілька років тому виникла пожежа через те, що діти гралися петардами, викидали їх через вікно, вона залетіла в сусідню кімнату і спричинила пожежу. Крім того, один такий випадок хочу розказати, який трапився на очах у моїх родичів. Вони, відпочиваючи на Шацьких озерах, там, як правило, відпочиває багато людей, одна компанія вирішила запустити в небо ракету, така ракета з фейерверками. Вони встановили її на там, підставку, обклали камінням, і підпалили, відійшли, і тут чи вітер подув, чи, може, була неякісно встановлена, та ракета падає на бік, і траєкторія ракети вже летить, вона не вверх, а летить вбік, попадає в іншу зовсім компанію чужих людей і потрапляє дитині під око, 12-річній дівчинці. Ця дитина ледь не втратила око. Відповідно, не знаю, яка би була радість від того, якби та петарда вибухнула в повітрі, але насправді шкода набагато більша від такого застосування. Тому ми завжди застерігаємо людей, щоб користувалися тим обережно, а особливо зараз, в умовах війни, я би рекомендувала взагалі відмовитися від використання піротехнічних засобів. Небезпека – це один аспект. Є ще інший аспект. Багато людей зі Сходу зараз живуть в нас. Вони отримали великі психологічні травми. І одного разу я бачила, як журналісти записували інтерв'ю в жінки, котра розповідала про те, що відбувається на Сході. Під час цього інтерв'ю в сусідній кімнаті щось впало. Виник такий різкий звук. Журналістка навіть не відреагувала на цей звук. А в жінки почався реальний напад паніки. В неї руки затрусилися, вона зблідла. Тобто для людини це був величезний шок. І ці люди, вони не сприймають вибухи від хлопавок так, як ми їх сприймаємо. Для них це не радість, для них це біда. І цей звук, який несе смерть, насправді для них є дуже травматичним. Тому я би закликала людей все-таки проявити толерантність, проявити співчуття і зрозуміти, що зараз це дуже недоречний час використовувати піротехніку. Все ж таки, скільки б не було розмов про небезпеку, залишиться, мабуть, певна категорія, мусимо це визнати, людей і навіть дорослих, людей, які в душі залишаються дітьми і люблять використовувати піротехнічні засоби на свята. То для них поради, все ж таки, як зробити це безпечно, правильно, і який найменший ризик буде, від яких засобів піротехнічних?
кожен піротехнічний засіб має мати інструкцію, яку варто уважно прочитати перед тим, як його використовувати, і її дотримуватися. Тому, якщо використовувати з дотриманням усіх правил безпеки, звичайно, це може відбутися без негативних наслідків, можемо сказати так. І звертати увагу потрібно на те, що кожен піротехнічний засіб, згораючи, він виділяє отруйний дим. Тому не варто їх використовувати в приміщеннях або в приміщеннях великих, де є хороша вентиляція. Звичайний бенгальський вогонь, який там згораючи виділяє отруйний дим, він може, звичайно, спричинити там дискомфорт для органів дихання, щонайменше. Крім того, неякісні бенгальські вогні, вони капають такими, плавляться і капають, вони можуть спричинити пожежу, якщо ця іскра попаде десь на предмет, який легко загорається. Тому використовувати ці засоби потрібно подалі від предметів легкозаймистих. Ніколи не дозволяти використовувати ці засоби дітям, тому що діти, звичайно, це така категорія, яка не буде дотримуватися правил безпеки. Не дозволяти їм самим це використовувати, тільки під наглядом дорослих. І в основному це такі заходи, які слід завжди дотримуватися. І не тільки під час користування піротехнічними засобами, а під час користування відкритим вогнем. Тому що будь-які новорічні, різдвяні свята, вони завжди супроводжуються і свічечками, і різними прикрасами. І окрім відкритого вогню, ми використовуємо багато гірлянд електричних, таких засобів для прикраси, які можуть спричинити пожежу. Тому потрібно бути обережними при використанні усіх цих засобів. Пані Ірино, свята наближаються невпинно і дуже швидко. Чи матимуть рятувальники якісь посилені чергування? І зазвичай у такі святкові дні чи більше у вас роботи? Як правило, так. Будь-які святкування, будь-які свята, коли люди відпочивають, рятувальники мусять чергувати в посиленому режимі. Тому що це є такий час, коли пожежа виникає більше, як зазвичай. Люди відпочивають, люди веселяться, люди вживають алкоголь. Це завжди є супроводом негативних, надзвичайних подій і ситуацій. Тому рятувальники чергують у посиленому варіанті і, незвичайно, завжди цілодобово готові прийти на допомогу. Тому я всім нагадую, що якщо станеться надзвичайна ситуація, телефонуйте за телефоном 101. Рятувальники завжди прибудуть вам на допомогу. Проте застерігаємо вас, щоб ми тих надзвичайних ситуацій не провокували і не спричиняли. Дякую вам, пані Ірино, за добрі поради для наших глядачів. Сподіваємося, свята у нас пройдуть тепер спокійно і без надзвичайних ситуацій. Глядачам нагадаю, що сьогодні у нас була пресофіцер Ірина Крупа, помічник начальника управління ДСНС України в Тернопільській області.